Псевдозамінування у Мукачеві. 25 квітня до рятувальників надійшло анонімне повідомлення про замінування торгувально-розважального комплексу «Щодня». На місце події одразу ж виїхали співробітники Мукачівського відділу поліції, управління патрульної поліції, кінологи, вибухотехніки та співробітники управління ДСНС Закарпатській області. З торгового закладу правоохоронці евакуювали близько 350 осіб, ретельно обстежили приміщення та встановили, що ніяких небезпечних предметів на його території не знаходилося, а повідомлення про замінування було неправдивим. Ми проводимо першочергові слідчі дії. Наразі вилучаються відео з камер зовнішнього спостереження, опрацьовується коло осіб, які можуть бути причетними до даного правопорушення, і встановлюємо всі обставини, власне, цього злочину.